це, щоб, а то скажете, я не був. Підроблено відео. Йдемте ще далі. А потім на фініш щось покажу. І там книжки? Ні, ну так. Ні, це. Фішку. А це, отакі картини мені подобаються, щоб всі знали. Я колекціоную незрозумілі картини. А я колекціоную абстракцію. І люблю незрозумілі картини. Взагалі не люблю картини зрозумілі. Оце картина шикарна. Олексій Андрійович, що тут малося на увазі в цій картині? Алхімік. Це ж ти любиш. Ну. Шикарно, так. Да. Нумерологію. Це я малював. Да, це шикарно. Да хто ж повірить? Зараз... Я зараз покажу, які я ілюстрації робив хлопчиками. Да, це красиво. Що тут казати? От ця картина, напевно, сама краща. Да. Над степью зловещий ворон пусть не кружит. Мы ведь целую вечность собираемся жить.